Білочка восени. Ліна Костенко. На гілячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїшки та опеньки, білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так їх тулить на сосні і міркує, а нехайно ще побудуть тут мені. Поки дні ще хороші, поки їй ще тепло, а як випадуть пороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів, буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білоці не спиться, дятел стукає, тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук.